Відповідно до рішення Одеської міської ради від 30 січня 2019 року на департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху покладено повноваження щодо впровадження закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України. З 9 вересня 2019 року посадовими особами департаменту, а саме інспекторами з паркування, розпочато практична реалізація... З якого періоду? З 9 вересня 2019 року. Так. Розпочата реалізація цих повноважень. На початку роботи безпосередній контроль за безпекою дорожнього руху здійснювався трьома інспекторами з паркування. До 31 грудня 2019 року чисельна кількість інспекторів була збільшена до 9 осіб, з яких 6 осіб безпосередньо здійснювали контроль за безпекою дорожнього руху, одна особа займалася і продовжує займатися питаннями матеріально-технічного забезпечення, та дві особи займаються вирішенням юридичних питань та питань щодо документообігу. Станом на теперішній час штатна чисельність інспекторів з паркування складає 22 особи, що призначені на посади за результатами конкурсного відбору. Вакантними залишається 8 посад, на заняття яких підготовлена необхідна документація по 7 кандидатам, та ми вже очікуємо проходження конкурсного відбору, який призначений на 29 вересня 2020 року. За період з 9 вересня 2019 року по 17 вересня 2020 року інспекторами з паркування складено 22 237 матеріалів за порушення правил зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів. На загальну суму штрафів 7 876 тисяч 591 гривня. Це при 100% оплати накладеного стягнення. Сума фактично сплачених штрафів складає 4 267 тисяч 692 гривні. Це сума з урахуванням того, що законодавством передбачена можливість 50% оплати від накладеного штрафу протягом 10 банківських днів. У разі неоплати штрафу протягом встановленого законодавством строку матеріали передаються до виконавчої служби для примусового виконання. Кількість матеріалів, переданих до виконавчої служби, складає 2743 на загальну суму 2 293 470 гривень. Оплата здійснюється у подвійному розмірі від накладеного штрафу. Тобто, за інформацією виконавчої служби, до бюджету міста ще додатково нарахована 921 173 тисячі гривень по 1147 матеріалам. Після обладнання відокремленої смуги для руху громадського транспорту по вулиці Рішельєвській здійснюється постійний контроль за порушенням правил зупинки та стоянки водіями транспортних засобів. За результатами роботи по контролю за безпекою дорожнього руху є складених 1100 матеріалів за порушенням правил зупинки та стоянки на загальну суму 480 тисяч гривень та сплачено вже 316 тисяч гривень. Реагуючи на чисельні скарги мешканців масива Таїрова, на постійній основі відпрацьовується територія біля ринку «Успіх» по проспекту Небесної Сотні через порушення правил зупинки, стоянки і в результаті чого утворюються затори по вулиці Іглезія. Результатом роботи інспекторів є 1507 складених матеріалів на загальну суму 405 450 гривень, сплачено 212 540 гривень. А також результатом є збільшення пропускної спроможності зазначених вулиць. Складна ситуація по вулиці Катеринській змушує постійний контроль з боку інспекторів, так як на деяких ділянках це ускладнює рух, на яких у тому числі створюється небезпека із порушенням правил на інших участках руху. Результатом роботи є 5806 складених матеріалів на суму 1 771 гривня. Сплачено 973 575 гривень. Постійне ускладнення руху на вулиці Пушкінській від провокзальної площі до вулиці Велика Арнаутська змусило вжити заходи щодо зміни організації дорожнього руху та встановлення додаткових знаків про заборону зупинки та стоянки. Результатом роботи став 451 складений матеріал на суму 137 700 гривень. Вже сплачено до бюджету міста 69 118 гривень. Є також результатом збільшення пропускної спроможності, зокрема у
ранкові часи пік. Особливої уваги у курортний період потребує відпрацювання прибережних зон, де ускладнюється рух пішоходів, велосипедистів, людей з інвалідністю, знешкодження зелених зон, а також неможливість термінового проїзду карет швидкої медичної допомоги та транспорту МНС. По пляжу Лонжерону складено 93 матеріали на суму 30 855 гривень, сплачено 13 тисяч. По 13 станції Великого фонтану складено 838 матеріалів на суму 297 330 гривень, сплачено вже 128 684 гривні. 16 станція Великого фонтану Золотий берег складено 113 матеріалів на суму 29 835 гривень, вже сплачено 11 990 гривень. 411 батарея, складено 23 матеріали на суму 6 630 гривень, вже сплачено 3 тисячі гривень. Крім цього, якщо ми говоримо про оплату парковки, то за оплату вартості послуг з користування майданчиком для платного паркування за 2 місяці роботи майданчика на Екатеринській площі до адміністративної відповідальності складено 1047 матеріалів на загальну суму 104 700 гривень. Вже до бюджету міста надійшло 48 205 гривень. Слід зазначити, що робота інспекторів на Катеринській площі була більш інформативна, оскільки ми розуміли, що це перша муніципальна парковка, тобто фактично інспектора почали працювати у вересні. Як вже я говорив, на теперішній час вже встановлено необхідне обладнання та планується початок другого муніципального майданчику по Князівському переулку біля Нового ринку. На цьому тижні буде завершена система та адаптація обладнання, та ми будемо планувати працювати вже парк-сервісом та інспекторами через 2 тижні. Проведеними розрахунками за серпень місяць 2020 року встановлено, що один інспектор в середньому виявив 350 порушень правил дорожнього руху в частині порушення правил зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів та поповнив бюджет міста приблизно на суму від 45 до 47 тисяч гривень. Позитивним результатом роботи інспекторів з паркування є покращення безпеки дорожнього руху, пропускної спроможності, а також знаходження додаткових коштів до бюджету міста, у тому числі скорочення часу для руху по встановленому маршруту громадського транспорту приблизно на 15-20 хвилин завдяки відсутності транспорту, що стоїть. Крім цього, відпрацьовуються і інші вулиці та площі міста, це вулиця Преображенська, Пантелеймоновська, Пушкінська, Привокзальна та інша. Крім цього, крім постійного щоденного контролю за безпекою дорожнього руху, інспекторами з паркування забезпечується інша робота, наприклад, участь в проведенні міжнародних змагань, наприклад, там Ocean Man та інше. Як вже зазначено вище, зазначена увага приділяється центральній частині міста, але усе частіше виникає необхідність здійснення контролю та в інших районах місця. Тобто ми запланували і у подальшому не тільки збільшити кількість інспекторів, а ще покращити їх матеріально-технічне забезпечення, наприклад, придбання автомобілів та евакуаторів, які поможуть більш ефективно забезпечити безпеку руху на вулицях міста.